Follow me until the end. Follow me if you can. Айдер також досвідчений. Бачимо, як Петро. Добре, починає Маргарін Петро і. Дотискає руку суперника. Дуже. З великим запасом бореться Петро. Дуже великий розмір, такий антропометричний у нього. Гарний склад. Також вітаємо Ігоря Пасєку з третім місцем. Take a deep breath. Take a deep breath.